Take this. Find them. Всім привіт! Ви на каналі Portkey Games і ми продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Отож, попередні серії що ми робили? Я згадую, бо я постійно забуваю. Що ми перед цим робили? У нас були додаткові завдання, це треба було поговорити із Себастьяном, плюс із Деком також, з тими тваринами. Ми ж тварин розводили, точно. І що ще? Ну, додаткове завдання треба було якогось малого спасти разом з Нетті. Та й все. А зараз будемо продовжувати. Так, завдання. Конкуренти. Ні. Вогонь. Угу. Ну, напевно, підемо по цьому заданню. Що там по листах? Угу. Я не буду читати, треба перекладати. Треба йти з кімнати. Ага. От воно як. У мене тут такий прикол. У мене, коротше, зараз на колінах спить кіт. І типу, він якби зараз спить, але він в будь-який момент. От чого він стоїть? Чого він відразу після виходу стоїть? Так от кіт спить, але в будь-який момент він може викинути якийсь фокус. Так, карта. Певно, карта світу. Так, там вогню близько немає цього. Прийдеться сюди, а потім на метлі. Або на метлі. Мені здається, що на метлі швидше. Бо той такий гіпогриф, він доволі важкий. Ну, вроді. Принаймні, я так по відчуттях, класно передано відчуття, що от у нас, до речі, саме зима. Тобто в нас тут, не знаю, будемо вважати, що в нас зимові канікули. Так, полетіли, набираю висоту. Треба буде якось собі управління переналаштувати. Але, в принципі, на ПК тут, що тут кнопки, якби, не всі горизонтально, і особливо тут налаштовані, не налаштовуюся, но це треба геймпад. Так. Ну, заліз є. Чекати. Я чув якісь голоса. Де? Нормально, я зимою сплю на мерзлій землі. Поговорити. Я обіцяю. Вона прикольна. Мені навіть цікавіше, наприклад, ніж Нетті. Did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened.
Not Я to worry, нікому Poppy. нічого не If I розкажу. ever meet Не your gran, I розкажу. shall Я not ж цього speak a word ніколи of не this. робив. I normally tell her everything. She might be my best friend after hiring, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Я ж This way. цьому Омнісу не розказував про Себастьян. Себастьяна гриби стрибають. Ейвор і гриби. Одночасно. A centaur. Tread Пішки. carefully. Якесь таке Що то? Кентаври? An entire castle to roam, yet Що вони хочуть? you choose to wander here. Please, we Та don't чого вони want any злі? trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? І що мені We робити? Я не aren't хочу з involved ними with битися. them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. М-м, не хочу. Якісь вони злі на мене, не He знаю. was certainly a charmer. Ну це через браконьєрів, типу, але вони якось всіх людей під одну гребінку, як кажуть. Під один гребінець. О. But why would he think that we had anything to Браконьєри, do with poachers? чародії, там, викладачі, студенти, блін, все одно люди. Нащо мені ці поганки? Я не знаю. Вони для якогось зілля, але я в ті кімнати так толком не заходжу. Ми могли на мітлах летіти. Нам треба пішки бігти, я не розумію. Якийсь дивний. Що це таке? Що за прикол? Схоже на It seems that a Як lot ж of воно? beasts have been more aggressive than устриці, чи usual як вони lately. називаються в В цьому метро. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. Що робити? If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Тут щось є. І там щось є. Still smoking. They can't have been gone long. Pelts. Poor beasts. Вивчаємо відьмака. О, монети. Там ще є сундук. Там ще щось є. Ще монет. О, з монетами це класно придумано. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Так, що ще? Revelio. А, ну там ще щось. Я пропустив. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. До речі, I should звідки tell вони? Poppy about it. Признав до Попі. Блін, ім'я. Anything interesting? Poachers were here. Да, All щось sorts of цікаве. evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling Що about йти? this. Куди? Ну йди, давай. В другу сторону. Я не розумію, а чого пішки? Можна на низькій висоті летіти на мітлі. Look, down there. Так і видно краще. Що таке? Де? Вон тамо? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less Mm. discreet approach? Попробую. Попробую, де там ця невидимість. Мені треба якісь... Заморожуючи, напевно. Нехай буде Лівіосо. Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. У мене дуже багато хілок, якщо помітно, то ну. Я особливо прям можу не переживати. Плюс тут регулярно вони випадають. Might I remind everyone that a wizard's sharpest tool is his mind. Perhaps best to shun
І може якось по-тихому. Suppose he's worth a look. Куди? Я хотів відкотитися, я щось не туди кнопку нажав. І це він покотився вперед. А вперед я сам же ж перед цим розвалив міст. Треба ще раз спробувати. Що там у нас є? A more hushed approach is likely. Взагалі я, в принципі, можу без цього всього йти так просто. Це хіба якби там обов'язково було, да. Прийшлося б попотіти. Хто мені каже? Просто він робить, світить щось. I would say that Irondale is not appropriately named. Is that you, Royland? Сховався. Мені треба до нього йти. Давай. Show yourself. Можна нас замітити. You've nowhere Давай. to hide now. Levioso. Merlin, you'd think they were guarded Де це відновлення? for magic himself. Так, What's репар. going on here? Only one way to find out. Клас. Оце реально корисне заняття. Заклинання. Це реально дуже корисне. Монети? Клас. 8 монет. Наш виглядає малою, чи це типу тут як магія. Як рукавичка в цьому. Merlin's name? О, там такий Are those дракон. dragons? Ой-ой-ой, ух ти ж. Ух ти. Драконячі бої. Нічого собі. Але вони, да. Як вони цих драконів взагалі It's a dragon сковують fighting одне з одним? Я не розумію. is Horntail Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they І на це possibly все know this? The Centaurs працюють have ще every right to be букмекери, disgusted і, with the коротше, kind. в There цьому must be всьому more крутяться dragons. великі гроші. Poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should Ну take да, advantage of зламатися не most так our team цікаво. on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Don't know what Victor was thinking, stroking a bar. Таке, Татавос, щось там. А як мені пройти? Якось сюди треба, але як? Мені якось треба сюди прийти. Питання як? Може сюди щось?
А, може сюди. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? They say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Yes. Давай. Ю. А ти проти кого там б'єшся? Так. Пішли потихеньку. Там гроші випали. О, сюди. На драбину. Стоп, лізь. А от коли видимий, то він лізе. А, до речі, ми по мішку. Сірковиці. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Обернися. Що там не роблять? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Давай. Так, невидимість. Це прикольне закляття, але близько не всночують. Блін, маги все-таки логічно. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Так, а що це таке? Hello, Hamora. Так. Треба почекати, поки він крутиться. Ну, давай. Цей великий не крутиться. Давай крути. О, тепер. Тепер малий. Давай, чого ти? О. Все. До речі, замок другого рівня. Вроді. Драконяче яйце. О, це вже цікаво. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Так, а що далі? Let's make them count. Вибиратись звідси чи що? Чи туди йти? Невидимість. Я хоча б одного знищу так. Контрол. Давай. Контрол. Йо, а що то щось таке? Йо. Shall we finish what we started? Back for more?
Давай ще раз. Ще раз. Q. А що ти? А, ще ти є. Контрол. І що робити? You're А the ти one хто we're такий? looking for, and you brought a friend. О, це що, бос? А ну, давня магія. Ю. А, вона експеліармусом. Ю. Так, влюбился. Ні, ти нього конфлінку тепер. Ю. Ю. Давай, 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 давай. Контрол. А, їх тут багато, контрол. Контрол. Давня магія. Контрол. Контрол. Де ще? А, ще тут десь? We don't have time. We need to free her now before more show up. Як? Мабуть, треба ось це. Aim for the ring at the front of her restraint. Або... Стоп. Вингардіум Левіоса. Де вона, де вона, де вона, де вона? А, ось. Ну, буде ось тут. Ні, не працює. А що тоді? Де пульса може? Тоді так. О, правильно? Акіо, да, Акіо. Так, що він зараз робить? This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Що, зараз з драконом будемо битися? І з цими. О, він звільнився. Все, вам кінець. Оцінює ситуацію. Але вона дивиться на нього з розкритим ротом. Там типу, вау, дракон, чуть нас не спалив.
Клас, клас, мені подобається. This way. На вихід. От вам і ставки на драконах. Ну вони реально, вони занадто небезпечні, щоб там пробувати з ними щось там контролювати. І так далі. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Дракон класний, мені I don't think подобається. she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Ми We просто aren't підемо helping звідси. ourselves standing here. Що ж робити? Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Мітла. У мене є мітла. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Досягнення. Захисник драконів. Так. Зараз карта. Може щось купити. Після цього прийдеться, напевно, випробовувати мітлу. Да? Да. А ну, я думаю, не перемістився, не перемістився. Цікаво, як нам того дракона знайти потім. Я не уявляю. Приблизно. Що, як, до чого. Does it get any more coat? О, якийсь весь професор. Уізлі. А, сюди. Так, мені треба оновити. Тисячу? А що воно дає? У мене барахла вистачає. Nice doing business with you. Це не треба. І це не треба. І це не треба. You'll be Окей. thrilled with that broom. Тільки заробив і зразу вже потратив. Thanks for stopping by. Hope to see you. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. Ого, It це may виходить, я sound ambitious, but I've прорекламував already його. begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Sounds as if you're really Постараюсь. outdoing yourself. Що я можу сказати? If I'm Ні, able to пішов help, ти, I там, will. я не знаю. Thank you. I know Я this постараюсь. recent success was only the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Off to the races then. Так. Куди? Ой-ой, це треба переміщення брати. Карта світу. Ой-ой-ой, може тут щось ближче є. От, ближче. Хоча б трохи. Щось дуже довго завантажується. Може через 200, Out of a storybook. через що. Так, мітла.
бо цьому гіпогрифу було холодно. Воно вже покращилось, я поки що не помітив. І ще я не знаю, яке я завдання виконую. Мельдуй рейс. Та чуть вище, не врізатись. Ну, так в РДР я не звичу, не впаду нікуди, але все ж. Навіщо? Зараз прусь. Так, з'їздаємо. Ух! Прям. Так, а де? От вона тут. Here we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't the fastest Gryffindor. Поговорити. Hello, Imelda. What? So, another trial? Якого? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Я до цього сюди прийшов взагалі-то. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. На No one sets Слізерина. records by wishing for them. And I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? Я I'm попробую. ready to fly. Finally, a decent challenge. Так, стоп. Дуже незручно, дуже незручно. That wasn't planned. Класно я літаю, да? Brilliant. I'd say that was acceptable. Куди? Я вертаюся. Я дуже повільно лечу, дуже повільно. Це на 5 кілець. Дуже незручно в плані управління. I'm getting the hang of this. Її рекорд не поб'ю. Мабуть. Я і не прискорююсь і нічого не роблю. Now that's more like it. От на геймпаді це було б набагато зручніше. Made it. Я ще одне пропустив, до речі. Я все нормально лечу. От по цьому. Давай. Ще трохи. Brilliant. А не дуже, взагалі-то, не дуже. Oh! Це дуже не дуже. О, я вже і на цей. Не поб'ю рекорд точно. З мене цього разу вийшло все дуже погано. Фініш. Success there. Не побив я, ну що за... Не виходить в мене. My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm Ще hoping поговорити? she will be easier on Seems my record remains untouched.
I expected better competition from you. Да. What do you say? Да, Up for звичайно. another go? A chance to Ні, не avenge the попробуй. honor of your house? That sort of thing? I don't Ви want to fly з right одного now. факультету. Perhaps later. Що тоді робити? Suit yourself. Come and find me if you change your mind. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Що там по завданнях? Ну все, в мене повинно. Hello again, Imelda. Is your challenge still on the table? That all depends. Are you ready this time? Now's not the best time. I'll see if I can come back Да, я later. потім вернусь Fine. краще. Come back when you've gathered your nerve. Да. Коли наберусь сміливості. О, по дракону є далі додаткове завдання. Я карту світу брати і переміщуватись. Будь Хогвартс? Ну да, Хогвартс. А куди ще? Ні, Хоусміт. Так, а стоп, а Попі там буде? А чо там? А чого там? Вони в Хогвартсі. Вона десь постійно ми її бачимо, а от будь-де, але тільки не в Хогвартсі. Hogsmeade, here I come. Куди? Мені показує, що сюди. Дуже сильно FPS падає саме на тут. Over А here. що їй бути тут? This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Нужно That's a good idea. треба провідати See її. this through. I'll start looking into Обов'язково. it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her Пішли. location. Чи що? А тебе яке завдання? Ви поговорити з Нетті. Де карта?
От. На походу в Хогвартсі. Нічого сюди, я не знаю, де вона точно. Мені сама подобається. Тобто, в принципі, можна було зробити краще, як ВДР, чи щось таке. Але там все-таки гори, це інше, а тут просто зима. Вроді зима, але снігу небагато. Але він є. Це вже добре. Ну, показує сюди десь бігти. Я, походу, десь не туди перемістився. А, центральний вхід. Це ж центральний вхід? Я ж правильно розумію? А, стоп, не туди, не туди, не туди. Через двері. Без завантажень. Ух ти, без завантаження. Як то так? Та біжи, що ти? Наверх. Ось такий завдання нас чекає. Що, до речі, там з цим, з Себастьяном? Це такий значок означає, що це просто буде розмова і все, більш нічого. І не більше. На самий верх. Я завжди думав, що це говорить, а за статуї що ж говорить. Так що, чекати. Чекаємо. О. А професор, як її? Я забувся. Починаємо. Це буде якесь завдання? А, це ж її матір. Точно. Ну так. Тут не так і багато темношкірих, насправді. В принципі, тому суто можна було припустити. I am always careful, mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. Не She знаю. called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Ого, класно. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your Так, safety. є така ймовірність. It may be Чого ні? best for you to stay away from Hogsmeade. Ну, for now. чого ні? That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time.
Thank you for being here during that rather awkward conversation. О, це як його качкадзьоб. І що, все? І пендо. Де мені? Off on another adventure, are we? Ні, це я не хочу робити. А, це, я думаю, можна. Бібліотека. Я переміщусь сюди. Мені треба буде туди йти. Тепер я зрозумів, як туди добратися. Так. Бігом туди. Ні, не туди. Сюди. А через ці двері. Там вниз. І це бібліотека. Revelio. Сторінку я поки що не бачу. А куди це воно мені показує? Мені показує кудись наверх бігти, потім походу вниз. Все, нічого не розумію. Куди воно мене веде? О, завантаження. Що таке доволі довге. Це треба бігти в якесь інше криво. Не знаю, по-моєму, вони щось тут в плануванні не придумали багато що. А що тут? А куди йдемо? Я не розумію щось. Це якийсь баг чи що? Мені так і далі показує. Не знаю, це напевно баг. Це напевно баг. Так, переміщаємося до бібліотеки. Я не зрозумів, в чому прикол, де, що, до чого. Мені сказано сторінку знайти в бібліотеці. Зараз ще раз перечитаю, може щось я пропустив або щось не врахував. Але наче в бібліотеці.
Куди воно мені показує, я не знаю. Тут десь повинна бути сторінка. Revelio. Не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Побачив би. Так, стоп. А ні, в мене воно є. Accio. І що далі? Ще десь повинна бути якась, да? Нема? Тут нема. А де є? That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Revelio. Що в неї? Що це по завданню? Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have А, it? правильно. Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from Та my ну, quiz. бляха, своєю Some Вікторіною. people call books Вікториною. knowledge trivia. I Вікториною, would да? argue that Вікторина. no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't Я value попробую. knowledge the way I do. Зараз навіть стало Surely цікаво. you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Да? Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The Я Golden буду це... Snidget. Correct! The Snidget was first Я вгадав? introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix Кайце. Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance Я in all organized відповідаю competitions. методом The виключення. tale of the three brothers involves which magical Що точно може не бути, і тоді вже з того, що є, то вже вибираю. Дари смерті. Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Це чисто для Invisibility. фанатів Вікторина, Which щоб, ball типу, in Quidditch is the так думати, largest? розім'яти мізки. Я не знаю. The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the Quaffle. Квов. When a chaser throws the Quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. А, то це And I будуть won't be інші giving you any питання в easy неї. Це questions прикольно. either. Не The знаю, next ones will be це more можна. difficult. I'm sorry. I don't Не have time зараз. for a quiz at the На moment. жаль, Let me не know if you зараз. change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. А що, як мені взяти? Accio. Revelio. Ага, то їй ще треба цей ревеліо зробити. Не туди. Сюди, значить.
Скільки я тут бігаю, я так і толком ще багато що не знаю. Давай. У мене вже голова закрутилась. Ой-ой-ой. Так, туди, да? Може я переміщусь? Так буде швидше. Ні, я тут. Мені треба сюди. Отут найближче. Може звідти ближче бути, але я не впевнений. Тобто не факт. Не факт, ще раз не факт. Це чисто експеримент. Чи вийде в мене щось там? О, нарешті. Ой, не знаю, чи я правильно зробив. Побіжу. То мені туди показують, тепер сюди. Куди мені тепер бігти? Сюди? Як мені туди спуститись? Revelio. О, тут щось є. Ну да. Тут є цей ліфт, а я цей... А я не бачу. So this is the underground harbor. Revelio. Сторінки не бачу поки що. Що тут є? Рахво. Я браху. О, нарешті. Professor Weasley's Взяв. tasks are complete. I should attend Transfiguration. Заняття по трансфігурації. Певно, звідти буде найближче. Чи ні? Зараз буде видно. Йдем. Треба хоча б ще щось нам вивчити. То так нічого не вчимо і не вчимо. Так, далі. Куди йти? А чого туди? Добре. Сюди? Ні, сюди. Ні, туди. Перепутав. От. Тепер я згадав дорогу. Трохи, але знову пробіжусь. Прямо. Напевно, направо. Знову ці двері завантажуються. Правильно? От. Я прийшов в день якраз точно, тому якраз зараз буде заняття. От і сова прилетіла.
exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Ага. І що зараз буде? Що робити? Нажимати. Beautifully done. Все. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. І навіть так. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime Да-да-да, soon, я такий. but it Я is a багато що вже valuable навчився. potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular Поза класна робота — це про звільнення і погрифа, дракона, і ще всяке. graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Ні, Not at all. я нічого не скажу. I'm fascinated by ghosts and Просто food, я дуже and I люблю was interested in привиди learning more і about the їжу. castle and the surrounding area. I see. Клас, I клас. admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and О, field guide кіт are кудись пішов. designed to educate you thoroughly. It'll be Йому the end of набридло. the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Все. От ці викладачі завжди люблять це поговорити. Виходимо з кабінету. Що, я думаю, на цьому можна завершити. Усім дякую за перегляд. Можете не підтримати, підписатись, поширити це відео, лайкнути, прокоментувати. Ну і внизу також будуть посилання на всі інші соцмережі. І до наступної серії. I said set. Abracadabra!